зараз у нас урок української мови. І на сьогоднішньому уроці ми продовжуємо з вами вивчати тему апостроф. Але сьогодні ми з вами проговоримо про такі слова, як винятки. Не у всіх словах після таких літер, як «би», «пи», «би», «ми», «фи», буде ставитися апостроф. Є слова-винятки, але давайте ми спочатку з вами собі повторимо правила, які ми на минулому уроці вивчали. Отже, були такі правила, так, при яких апостроф ставиться. Перше правило – це те, яке я тільки що говорила, це після «би», «пи», «ви», «ми», «фи», так, що позначають губні тверді приголосні, так, перед «я», «ю», «є», «ї». Так, це було перше правило. Наступне, друге правило – це після «р» твердого, так. Наступне, після «к» перед «я», так. Добре, і також у складних словах, так, перша частина яких закінчується на приголосний. Це такі основні чотири правила, які потрібно знати, щоб правильно ставити апостроф. А є слова-винятки, на які ці правила не діють. І зараз ми ці слова собі запишемо у зошит, і ви собі їх добре запам'ятайте. В цих випадках апостроф не ставиться. Розгортаємо свої робочі зошити, записуємо 4 листопада, класна робота. 4 листопада, класна робота. 4 листопада, класна робота. Отже, ви записали, і ми зараз вам запишемо запишіть, будь ласка, після класної роботи, запишіть апостроф, поставте крапку і запишіть винятки, Є. Наступного нового рядка давайте ми собі через кому запишемо слова, ті, в яких апостроф не ставиться. Це таке слово. Свято. Свято. Бачите, там є ви, я. Так? По цих правилах, які ми вчили, ми б мали ставити апостроф, так? Але це слово одне з винятків. В тому випадку ми апостроф не ставимо. Свято. Далі. Цвях. Те саме. Записуємо цвях. Далі. Різьбяр. Різьбяр. Тут б я, так? Але ми все одно апостроф не ставимо. Далі. Мав п'ячи. Мав п'ячи. Є. Тьмяний. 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 Є. Далі. Медв'яний. Медв'яний. Духмяний. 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 Морквяний. Морквяний. Наступне це є горохв'яник. Горохв'яник. Горохв'яник.
Так, є. Це ті слова, винятки, в яких апостроф ми не ставимо. Давайте ми собі перевіримо, які ви записали. Свято, цвях, різбяр, мап'ячий, тьмяний, медв'яний, духмяний, морквяний, рутв'яний, горохв'яник. Отже, в тих словах апостроф не ставиться. Вам головне ці слова вивчити і знати їх. І тоді ви будете без помилок ставити апостроф. Зараз ми з вами будемо записувати таку вправу. Я буду вам зачитувати слова, а ви пишете, чи це слово з апострофом, чи це слово без апострофа. Добре? Через кому? Так? Після цих слів-винятків можете собі записати просто вправа, слово вправа. І ми зараз з вами будемо записувати слова просто через кому ви записуєте. Або з апострофом, або без. Готові? Записуємо такі слова. Лук'ян. Як ми записуємо? Вірно, з апострофом, бо там к, я, Лук'ян, добре. Наступне слово таке, цвях. Як ви записали? Так, без апострофа, бо ми тільки що це записували слово, як виняток. Наступне, різьбяр, різьбяр. Так, теж без апострофа, бо це слово виняток. Наступне слово – п'ятниця. Якщо записали це слово з апострофом, то це правильно, молодці. Наступне слово – ім'я. Так, теж з апострофом. Наступне – мап'ячий. Так, це слово виняток, тому ми записуємо його без апострофа. Мап'ячий. Добре. Наступне слов'янський. Так, слово слов'янський пишеться з апострофом. А таке слово свято. Так, слово свято. Ми пишемо, як? Вірно, без апострофа. Наступне – м'ята. Так, м'ята з апострофом. Наступне слово – підйомник. Так, це одне слово, і воно пишеться без апострофа. Підйомник. Далі, п'єса. Так, теж з апострофом. Пір'я. І пір'я з апострофом пишеться. А таке слово – торф'яний. Торф'яний. Так, це слово теж з апострофом. Наступне – від'їжджати. Від'їжджати. Це теж з апострофа пишемо. Від'їжджати. Від апостроф їжджати. Наступне. Солов'ї. Тут як будемо писати? Апострофом. Добре. Наступне. В'ячеслав. В'ячеслав. Це як буде? Так, теж з апострофом. І це що? Ім'я. І пишеться з великої літери. Наступне слово – бур'ян. Бур'ян. Так, бур'ян з апострофом записали. Молодці. Наступне яке? Без'ядерний. Без'ядерний. Так,
Тут з апострофом, бо ми пам'ятаємо правило, так, коли слово складається з двох слів. Без, так, це є наш що? Префікс і ядерний. І це пишеться з апострофом. Без, апостроф, ядерний. Добре. І таке слово дерев'яний. Дерев'яний. Це як? Теж з апострофом. Так. Отже, ми записали з вами слова, які пишуться з апострофом, які пишуться без апострофу. Без апострофу. А на домашнє завдання у вас, вам буде потрібно виконати вправу, і записати, у вас теж будуть слова, ось ці, які у вас зараз появилися на екрані, і їх потрібно записати слова, які пишуться з апострофом і які без апострофа у два стовпчика. Перший стовпчик – це є з апострофом, другий стовпчик – це є без апострофа. Так, я думаю, що ви з цим справитеся. Бувайте!